Вирушаємо далі на Тернопільщину. Там у селах татаринці та якимівці люди самотужки впорядкували зупинки громадського транспорту. Місцеві жителі за власні гроші придбали необхідні матеріали у вільний час. Протягом тижня вони прибрали зупинки та побілили огорожу поблизу. Ну і щоб зробити зупинки ще яскравішими, селяни розфарбували їх у яскраві кольори та прикрасили малюнками. А от щоб побачити, який вигляд мають оновлені зупинки, у село Якимівці вирушила наша знімальна група. Своїми враженнями поділиться просто зараз наша колега з Тернополя Лілія Лобур. Доброго ранку, Лілія, тобі слово. Доброго ранку. Вітаю, студія. Сьогодні ми у селі Якимівці. Саме тут місцеві жителі самостійно впорядковують зупинку. Роботи тривають навіть зараз, попри холод. А про те, чому виникла така ініціатива, розкаже Віта Хлопецька, місцева жителька, яка й організувала селян для таких робіт. Доброго вам ранку. Добрий день. Скажіть, чому взагалі виникла така ідея впорядкувати місцеві зупинки і розфарбувати їх? Ну, перш за все, Європа починається з себе. Знаєте, ніхто ніколи нас не підтримував і ніхто навіть не підавав такої ініціативи. Тому нам, як то кажуть, така передача дістало жити в безладі. Ми, ну, наші небайдужі жінки, навіть люди старшого віку, молодшого, підтримали нас і сказали, ну давайте, дівчата, починаємо Європу. І ми з маленького, своїми силами, своїми коштами, тільки було бажання і все. І почали робити осінню, пізньою, бо у кожного є вдома своя робота, діти і так далі. Ну і те з того все почалося. Звідки матеріали брали, самостійно закупляли? Скільки коштів на це витратили взагалі? Матеріали закупляли самі. Все самі. З магазину, нас на території. Тут жінка долучилася і сказала, я не зможу працювати, бо я продаю, але каже, я поможу і куплю. Все бралося самостійно. Хто вдома мав які краски, пензлики. Ну, знаєте, за вінника і граблі тряпку платити не треба. Саме головне – бажання. А всі кошти, вся ініціатива, все було самі. Крім того, що впорядкували, ви ще й так гарно розмалювали, ці квіти з'явилися також, мабуть, за вашим задумом? Ні, задум був нашого художника. Вона то бачила в маках – жовто-блакитний і маки. Ну, все спонтанно. Вона чогось сказала, тут будуть маки і все. Ідеї народжуються під час роботи, так? Так. Було дуже холодно, пензлик вилітав з рук, але все-таки за один день намалювали маки, зробили, ну, от така краса вийшла. Давайте підійдемо до жінок, які зараз працюють, і поспілкуємося з ними. Ось ми можемо бачити, яка красива зупинка стала. На жаль, не бачили, яка вона була до того, але бачимо, що роботи тут тривають, навіть попри те, що холодно. І доброго дня. Скажіть, будь ласка, як вам працюється взагалі? О, дуже добре працюється. А ще злості скільки є? Чому злості? Працювання. Такої доброї злості, так? В такому хорошому розумінні. Вони не дають працювати, а воно хочеться, щоб було гарно, все кругом прибрано, чистенько. Ну, і працюємося, дівчат зібрали. Багато от самі хочуть. Не то, що там ми їх збирали, а от самі приєдналися до нас. Ваша робота в чому полягала? Покажіть, що вже зроблено. Що зроблено? Ото зроблено. То зроблено, там зроблено. З тієї сторони воно вже тут, а другий раз зроблено, бо перший раз інакше трошки було зроблено, а ми його переробили ще на другий рік, ще може якесь інакше буде, бо ну, проїдається одне й те саме. Хочеться. І в таких патріотичних кольорах? Так, да. Патріотичні. Ну, то ж маки то ж наші, жовто-блакитні. А малюнок ви малювали, так? Так, да, самі. Звідки у вас такі творчі взагалі здібності? З дитинства, певно. Ті творчі здібності. Я вже давно працюю тут художником, та й такі здібності. Сказали намалювати. От ми дві автобусні за день стали і зробили. Супер. Держка є. Ще як вас звати, скажіть, будь ласка. Чого? Як вас звати? Галина Петрівна.
Галина Петрівна, дякуємо вам дуже, що розповіли. Бажаємо вам і далі натхнення до творчості, успіхів до вашої праці. Отож, ми у селі Якимівці, саме тут місцеві жителі ось так красиво розмалювали зупинку і впорядкували. Студія. Дякую тобі, Лілія Лобер була з нами на прямому вімкненні з села Якимівці на Тернопільщині. Як бачите, там розмалювали зупинку своїми силами, не чекали, поки хтось відремонтує, а все прибрали і прилаштували до того, як сказала одна з героїнь, сказала, що на наступний рік переробить, якщо їй буде набридно цей малюнок. Це прекрасно. Так, справді, дуже важливо, аби, якщо хочете, щоб було чисто і красиво, в першу чергу прикладіть до цього свої зусилля і зробіть те, що можете ви.